Не знаю, чи знали ви, я з подивом певним дізнався, що сьогодні, 2 червня, відзначається Міжнародний день секс-працівника. Але не треба зараз от думати про якісь там дурниці, зразу засипати мене прокльонами або закидати свої екрани там помідорами. Тому що Міжнародний день секс-працівника, він був, по суті, сформований так чи впроваджений ще в 1975 році, 2 червня, тоді близько 100 секс-працівників заблокували французьку церкву у Ліоні, аби висловити свій гнів проти дискримінації у їхній бік і нелюдських просто умов життя. Ну і за рік після протесту дату вперше позначили червоним у календарі. І відтоді, 2 червня, цей день став, по суті, таким символом боротьби за права, за гідність секс-працівників. До речі, на 8 червня цього року запланований, я нагадаю, ми про це говорили трішки теж в нашому ефірі, перший чемпіонат Європи з сексу в шведському місті Гетеборг. І от, я так само, ну, думаю, не треба нікому там нагадувати, особливо, що ми, на щастя, вже давно не живемо в Радянському Союзі, де сексу начебто не було. Більше того, там в багатьох країнах навіть, ну, скажімо так, оця секс-індустрія, вона, ну, на високому доволі рівні, так, про що говорити, про якщо, ну, там, певні сфери діяльності, скажімо так, легалізовані. В Україні це не зовсім на такому рівні, але мені хочеться вірити, що все ж таки ми так само якось будемо, ну, знаєте, більш цивілізовано ставитись до таких елементарних понять. І так, є в нас вже і там магазини інтиму, і, ну, загалом індустрія ця якось працює. І от, друзі, оскільки вже сьогодні День працівника секс-індустрії, а це дуже широке поняття, якщо ви думаєте, що це тільки там, не знаю, про проституцію якусь, ні, насправді ні, індустрія велика, то я зараз з задоволенням представлю вам у цій студії не включенням, а наживо в цій студії представлю свою гостю. Це Валерія Онищенко, продавець-консультант магазину еротичних товарів «Насолода». Вітаю вас, пані Валерія. Доброго вечора, радий дуже вас бачити. Пані Валерія, от я так довго тут розказував про індустрію загалом, тому що дійсно в нас дуже таке великою мірою ще пуританське залишається ставлення загалом до поняття сексу, так, до секс-товарів різних. От ви принесли дещо, я сподіваюся, нас за це не засудять там ніякі моральні комісії, спробуємо. Будемо показувати, я сподіваюся, це виглядає все пристойно. Хочеться зрозуміти от загалом вашу якусь таку історію професії. Як давно ви в цьому бізнесі, так? Ви працюєте продавцем-консультантом в магазині інтимних товарів. Що вас сюди привело? Тому що, ну, як я вже сказав, все, що пов'язано з сексом, для багатьох людей, ну, доволі непристойне. І коли навіть я там проходжу часом повз ваш магазин, я бачу, як люди на Подолі він знаходиться, я бачу, як люди проходять, так, знаєте, отак роблять. Як ви сюди прийшли, чому, от, і як загалом, ну, оцінюєте свою роботу, свою професію? Я вас дуже здивую, якщо скажу, що працювати в секс-шопі я хотіла ще зі школи. З 16 років, так, коли навчалася в 10 класі, почалося все з того, що до нас приходили на уроки розповідати про статеву освіту. Але це були такі лекції, що я, яка на той час вже щось читала, щось вивчала, цікавилась, ну, саморозвитком чисто для себе, зрозуміла, що якщо наших дітей будуть так навчати, то, ну, ми йдемо просто кудись. А що не так? Ну, хто це, що це були за люди? Це були якісь сексологи чи хто? І що було люди, не так з цим навчанням? Які працювали, так, це були психологи і лікарі, лікар-гінеколог. Ага. Але такий лікар цікавий, що вона не могла вільно сказати там слово «секс», вона якось так дуже замкнута була, і всі з нею сміялися. Я зрозуміла, що так бути не може. Тобто людина не може вибудувати діалог довірливий з дітьми, розповісти їм банально про контрацепцію. І я зрозуміла, що, ну, напевно, це моє покликання, я маю працювати в тому, де я буду дарувати людям знання і насолоду. Клас. Клас. А слухайте, от, ну, очевидно, ці люди, про яких ви говорите, які приходили до вас в школу, ну, я там припущу, напевно, що... Та що казати, навіть люди мого покоління, здається, вже так вільніше якось там ставляться до тем сексу, до всього, що з цим пов'язано, але все одно, ну, є там часто певні перестороги і певний сором. За вашими спостереженнями, Валерія, як
От чи змінюються погляди взагалі людей на сексуальні стосунки, на секс? Чи стає наше суспільство, ну, бодай трішки розпутішим? Стає. Стає? Так, у людей зростає інтерес до сфери сексу і до самопізнання. Тобто я можу судити, що от буквально останні роки зріс інтерес саме в суспільстві, навіть до секс-іграшок. Якісь навіть курси купують там в різних соцмережах, у різних блогерів про сексуальність. Можу судити, що так, є тенденція позитивна. А давно ви працюєте в магазині? Уже 3 роки. Вже 3 роки. Слухайте, добре, тоді питання, ну, якщо ви кажете, що інтерес зріс, попит зростає, а хто от про цільову аудиторію, про клієнтів? Це більше чоловіки, більше жінки, якого віку, старші, молодші, от хто найчастіше заходить в магазин? І загалом, чи багато клієнтів, ну от в день, до прикладу, скільки може там, найбільше чи і найменше в день, от скільки за час вашої роботи там було плюс-мінус людей? Може бути, як одна людина в день зайде, може бути 50-100 людей. Це немає такої якоїсь чіткої закономірності. Mm-hmm. Стосовно того, хто більше, чоловіки чи жінки, чи пари, всі однаково. Тобто і пари, і просто чоловіки, просто жінки приходять однаково. Не можна сказати, що хтось більше. Мені от у вухо наш оператор, режисер, каже, а спитає, це ну на які свята, очевидно. Я підозрюю, що думає, коли дружині щось там прикупити. Дійсно, під свята більше клієнтів. Під так? свята, так. Під які? День Святого Валентина, 8 березня, як не дивно, День захисника України. Цьогоріч, минулого року особливо, на День захисника України дуже багато людей. Саме які купували чоловічі іграшки, от які я з собою привезла. Так, зараз до іграшок тоді перейдемо. Ще про вік хотів запитати, бо ну традиційно і фізіологія, так, ну там зрозуміло, що люди старшого віку, от як часто до вас заходять і ну наскільки старшого? Наскільки старшого, ну якщо судити, що приходять від 18 років, то найчастіше і найбільше людей приходиться віку десь 30-45 плюс, але є клієнти, яким найстарша клієнтка, особисто моя постійна, 84 роки. Так, це правда. Ви жартуєте? Серйозно, цілком серйозно. Постійна клієнтка. А розкажіть трішки про цю людину, ну, звісно, там без імен, без нічого, але розкажіть просто про цю людину трішки, що це за жінка, як, ну от, мене б, я думаю, якби я працював, да, якби прийшла там 84-річна жіночка, я б поаплодував однозначно, дай Боже здоров'я, але ну здивувався б, розпитав би про неї щось. Цікаво те, що не можна мені якби про неї щось розпитати, але жінка така доволі активна, інтелігентна, розвинена, вона в тренді індустрії, але зазвичай купує таке, що купують найчастіше жінки такого віку, там старше 50+, фалоімітатори, тобто найчастіше. От не знаю, як просто ім'я ж ми можемо сказати, ім'я, не прізвище. Я не знаю її ім'я. Не знаю, не знаю, ну, так. Прекрасна пані, дай вам Боже здоров'я, от і щоб ви ще і жили до мінімум до 100 років, а то більше, і щоб були клієнтом от цього прекрасного магазину так само. Так, тоді, Валерія, давайте от будемо, почали вже, давайте переходити до продукції, що найбільше купують. Жінки, ви сказали, чоловіки. Що принесли ви? Я одразу скажу, друзі, я попросив, коли ми домовлялись про цю розмову, про цю зустріч, щоб вас не шокувати, там, чи щоб нас знову ж таки не засудили якісь там відповідні органи, які опікуються суспільною моралью, щоб не приносити ну, щось, що виглядає навіть, і не показувати щось, що виглядає як статеві органи. Мабуть, так треба сказати, так, щоб нас не звинуватили в порнографії. І сподіваюся, цього не буде, а ну, подивимось. Я намагатимусь контролювати, що принесли, що найбільше користується популярністю зараз. У нашій сфері, як і у моді, є тренди. Так. І зараз найбільше в тренді це іграшки з дистанційним керуванням. Чоловічі, жіночі, унісекс іграшки, тобто які для обох підходять. Саме дистанційне керування – це топ. Я думаю, на це також впливає ситуація в країні, що багато сімей роз'єднані, іноді чоловіки десь на фронті, жінки за кордоном. А дистанційне керування дає можливість
керувати іграшкою на відстані хоч з іншого материка. Поясніть, що, ну, що це означає, як це працює. Не знаю, а давайте ми можемо, давайте спробуємо подивитись, що в нас тут є. І це вони і є, оці штуки. Це можна показувати, все нормально, давайте тут будемо все, показувати. Все цілком так пристойно, пристойно. І цивільно. Розкривати я, звісно, не можу. Якщо говорити про жіночі іграшки на дистанційному давайте керуванні. Давайте ми покажемо. Так, оце жіноча іграшка, так, на дистанційному керуванні. Дивіться, друзі, тут є пульт. Ну і така штучечка. Я поясню. Це називається клітеральний вкладиш у білизну. Він кріпиться до білизни жіночою магнітиком. Угу. Іншому партнеру, логічно, чоловіку, вручається або пульт, або якщо хочемо керувати на великій відстані, то додаток на телефон. За допомогою такої технології керувати можна там 1000, і 2000, і 3000 кілометрів. Немає різниці. Круто. Але до чого дійшов прогрес, це називається. Якщо говорити про те, що говорити про керування з пульта, то можна на невеликій відстані часто пари купують для ігор десь на публіці. Тобто там в ресторані, в кіно, в кафе. Тобто це така як прелюдія перед вечором буде. Тобто, коли я сижу десь в кафе, в ресторані, бачу хлопчика, дівчинку, і дівчинку, до прикладу, яка дуже задоволено посміхається, спілкуючись з ним, тобто, хто його зна, що вони там роблять? Так. Це круто. Давайте далі, що ще є? Інша іграшка в нас такого ж типу йде, проте це називається віброяйце. Віброяйце, ось так воно виглядає. Угу. Покажіть віброяйце, от як виглядає ще як виглядає віброяйце. Це найпопулярніша в світі іграшка на дистанційному керуванні, яка вже не один рік б'є всі рекорди продажів всесвітніх. Теж на дистанційному керуванні можна керувати з будь-якої точки світу. Ця частина у нас вставляється в піхву. Цей хвостик залишається назовні. І також керування за допомогою додатку на телефоні. Круто. Це, до речі, так, тут ми, якщо хтось, в когось виникають питання, тут ми обговорюємо в тому числі і, ну, скажімо, просто статеве здоров'я, гінекологічні якісь в тому числі речі. Так, давайте ще кілька речей покажемо, бо я, ну, прискоримось навіть, я б сказав, тому що кажуть нам редактори, вже ще нам треба про щось поговорити, а цікаво. Що ще є? Чоловічі іграшки, це вже відійшли ми від дистанційного керування, це мастурбатори. Зараз найпопулярніше для чоловіків, знову ж таки, через умови, в яких ми всіх знаходимося. Виглядає абсолютно пристойно, можна поставити десь в кімнаті на полицю, ніхто ніколи не здогадається, що це. Так, слухайте, а не дешеве задоволення, до речі. Я тут дивлюсь, оця штука 729 гривень. Багато люди грошей витрачають, от коли приходять? Багато. Є люди, які дійсно дуже багато грошей. Що найдорожче взагалі серед товарів послуг? Серед товарів, яких послуг? Серед товарів. Так. Найдорожче масажер простати з позолотою за 67 тисяч гривень. З позолотою, так. Ні, я не знаю, що мене більш шокувало. Позолота чи 67 тисяч гривень? Що, ну, як може якась річ коштувати 67 тисяч гривень? Це, ну, що воно має робити? Преміум бренд дизайнерський. Насправді нічого не робить, навіть не вібрує. Просто от візуально виглядає красиво. Хтось купував? Так, купували. Один раз. Так, я ще, знаєте, що спитаю у вас? Нещодавно читав десь про те, що Ілон Маск, я там так і не зрозумів, це фейк, не фейк, але що він начебто заявляв про те, що там буквально там з наступного року будуть вже, ну, жінки, дівчата, там я не пам'ятаю, як це звучало, чи можна, ну, умовно кажучи, роботизована там дівчина, чи дружина, там, чи коханка, тобто абсолютно, потім казали, що та світлина, яка була, це штучний інтелект, де він там танцює з такою жінкою, але все-таки, я знаю, що навіть оце, коли ми кажемо, ми завжди сміємося, так, такі в нас хіхоньки-хахоньки, коли ми кажемо там надувна якась там лялька. Але прогрес там же ж теж сягнув в неабияких просто висот. Так, звісно. Надувні ляльки – це вже минуле століття, і зараз їх купують хіба на подарунок в жарт. Зараз таке, що найпопулярніше – це ляльки, секс-ляльки в людський зріст. Угу. Вони повністю копіюють живу людину, живу дівчину. Мого зросту навіть більше важить, ніж я, і вони з такого матеріалу, який на дотик, як людська шкіра.
І в мене сльози навертаються на очі, тому що редактори кажуть, все, треба завершувати, бо далі вже завершується мій ефірний час в студії. Так. Пане ведучий, чому ви закрились, так склали руки? Не переживайте, пане Валерій. Спробуйте не переживати, пане Валерій, коли тут от, власне, краса. Така, Валерія, давайте от просто, щоб в мене є багато питань, але оскільки треба завершувати і кажуть мені, давай останнє питання, то я просто спитаю, от пише наша глядачка, яка сьогодні вже нам писала, пише, яка адреса секс-шопу? І тут я б не тільки про адресу, я б хотів, знаєте, щоб ви звернулись, чи до людей, чи просто от пояснили, а чому це не соромно? Чому це, абсолютно такий же магазин, як і це абсолютно нормальні потреби, от, можете так просто пояснити потенційним своїм клієнтам або тим людям, які бояться чогось, соромляться і так далі. А хіба може бути соромно турбуватися про своє здоров'я? Хіба може бути людям соромно робити якісь кроки для покращення подружнього життя, сексуального життя в парі, для підтримки, можливо, своєї близької людини в такій ситуації, як у нас зараз в країні, подарувати якийсь девайс? Це не соромно, це абсолютно нормально. Такий самий магазин, як от аптека. У людини є потреба, вона приходить, купує, цю потребу задовольняє. Я вам дуже дякую, Дева. Я знаю, що ви знаходитесь на Подолі, тут неподалік. Я знаю, друзі, і як це? Я не боюсь сказати, на Межигірській вулиці, якщо я не помиляюсь, так, пані Вікторія? Так.